від імені блаженнішого Любомира, цілого синоду Українсько-Греко-Католицької церкви, всіх священників, монахів, монахинь і всіх вірних, а вас тут є багато. Вітаю шляхетністю і мужністю. Дорогі браті і сестри, весь світ споглядає вас з нами. Споглядає, бо ми йдемо мирним паломництвом, з піснею і з молитвою на устах. Дорогі браті і сестри, ми почали це паломництво. Воно не буде просте і воно не буде коротке. І перед нами Господь сьогодні ставить питання, чи ми є готові зачерпнути глибоко до джерела нашого буття, нашого життя? Чи ми є готові назвати речі своїми іменами? Чи ми є готові йти за правдою і за правдивим? Сьогодні ми тут, сьогодні ми разом. Але сьогодні починається той момент, коли ми будемо вдома, на місці праці, в школі. І туди ми маємо донести цей дух миру, солідарності і великої відповідальності, вимагаючи від себе то, що ми вимагаємо від інших. Дорогі браті і сестри, вже було не одне чудо цього тижня, коли 5 000 неозброєних з молитвою, з гімном, тримаючися за руки, вистояли проти силовиків. Сьогоднішня зустріч – це чудо. Чудо – це є дар від Бога. Відкриємося сьогодні на Божу благодать. Відкриємося на свою Богом дану гідність. І крокуємо у це тривале, непросте паломництво, яке є перед нами, до Богом даної гідності, до нашого покликання, до нашого священного призначення. Нехай вас Господь благословить, вас і всіх, які споглядають. May God bless all of you who in prayer and in spirit are supporting today the people of Ukraine. Be with us, pray with us. These people want the right thing. They want a good future. Freedom, truth, justice in Ukraine and for all. Слава Ісусу Христу! Амінь! Церква присутня в Україні, вона не є байдужа до того, що ми всі переживаємо. Влучається всі ці події своїми молитвами, жертовностями, своєю присутністю також тут, на Майдані. Я, як єпископ Римсько-католицької церкви, хотів сьогодні скористатися нагодою і висловити думку і позицію всіх наших римсько-католицьких єпископів України. Комунікат конференції Єпископату України. Улюблені в Господі, брати і сестри, у 122-му псалмі читаємо: «Просіть для Єрусалима миру, нехай щасливі будуть ті, що тебе люблять. Задля братів моїх, друзів, скажу я, мир нехай буде в тобі. Задля дому Господа, Бога нашого,
бажатиму добра для Тебе. Сьогодні ці слова ми можемо застосувати і віднести до ситуації, в якій опинилася наша Україна. 21 листопада розпочався протест, започаткований молодими людьми, про яких в кожній країні говориться, що вони є майбутнє нашого народу. До них приєдналися також їхні батьки, приєдналися ті, хто прагне жити в державі, збудований на справедливості, правді і чесності. Дбаючи про добро нашої держави та українського народу, ми закликаємо негайно розпочати переговори всіх сторін для досягнення порозуміння. Згідно з навчанням католицької церкви, народ має право мужньо, перемагаючи страх, виступати проти випробувань і переслідувань та захищати справедливу справу. Обмеження прав людини, зокрема права до вільного вираження своїх переконань, є недопустимим і ганебним. Ми не втрачаємо надії на те, що мирний процес все ж таки почнеться, і про це молимо Бога разом з усіма нашими вірними. Дорогі брати і сестри, коли очі всього світу звернені в сторону Києва, ми не можемо допустити, щоб тут був відсутній наш погляд, а також знак підтримки та солідарності з цілою країною. Тому ми, як пастирі Римської католицької церкви на Україні, звертаємося до всіх вірних Римської католицької церкви, а також до всіх людей доброї волі і до всіх християн, закликом про неустанну молитву. А сьогодні, у третю неділю Адвенту, закликаємо кожну парафіальну спільноту на Україні молитися про мир, справедливість, правду та чесність, а також за постраждалих та несправедливу владу. А завтра, в понеділок, 16 грудня, ми заохочуємо всіх до строгого посту, який, будучи нашим особистим зреченням, символізуватиме солідарність зі всіма, хто не є байдужий до справ нашої країни. Нехай у цьому доброму ділі нас підтримує та оберігає покровитель України святий архістратиг Михаїл, якому доручаємо наше спільне цьогодення та майбутнє. А я благословляю всіх вас, все наше зібрання, на все найкраще, нехай Бог наповнює кожного з вас силами, благодаттю, витриваністю. І хотіло би сказати, що наша справа Богу угодна, тому що ми боронимо правди, а правда ніколи не потребує зброї. І без зброї можна жити в правді. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Дорогий український народе, дорогі кияни, від імені Української автокефальної православної церкви запевняю вас, що церква наша, хоч і була плюндрована і знищена совєтським режимом, який не було дозволено навіть перебувати у підпіллі, вона є з вами, вона благословляє. І я передаю благословення предстоятеля церкви Блаженнішого митрополита Київської всієї України Мефодія. І запевняю у своїх молитвах, у кожній парафії, в кожному храмі возноситься молитва за вас. Чому? Та тому, що ви піднялися за правду. Ви піднялися за те, щоб жили краще ви і наші діти і наші онуки, щоб у нас була забезпечена старість, щоб ми достойну пенсію одержували, щоб наші діти одержували і освіту, і медичне обслуговування. Ви піднялися за правду. Через те Церква Свята буде завжди з вами, бо голос народу це є голос Божий. Я звертаюсь до православних, усіх,
і Московського патріархату, і Київського патріархату, і Української автокефальної православної церкви, і самостійників усяких. Що нас роз'єднує? Нас ніщо не роз'єднує. Об'єднання церкви, воно є на часі. І не вірте нікому, хто стращає вас. У нас один ідеал. У нас ідеал Ісус Христос, і ми йдемо до Нього, йдемо до вічності. Тому, дорогі православні, кажу всім, що об'єднання церкви, воно є на часі, і воно скоро буде, бо всі ви цього хочете. Я всіх запевняю, і дорогих